Вітаю, друзі! Сьогодні кожна освічена людина знає, що сперматозоїд дає початок новому життю. Однак значення сперматозоїдів у заплідненні довго залишалося невідомим. Першими звернули увагу на сперматозоїди Антоні ван Левенгук та його учень Йоган Гам, який їх назвали «насінними звірятками». Довгий час сперматозоїди вважались якимось паразитами, і тільки згодом академік Петербурзької академії наук Карл Берр довів їхнє значення у заплідненні і увів у науковий обіг поняття «сперматозоїд». Для того, щоб чітко усвідомити, що таке сперматозоїди і яйцеклітини, тобто гамети, як вони утворилися в процесі історичного розвитку живого, треба проаналізувати особливості статевого процесу у різних груп живих істот, а перш за все у примітивних організмів. Як вам вже добре відомо з уроків ботаніки і зоології, статевий процес притаманний вже деяким одноклітинним еукаріотам. Хоча відбувається у різних формах. Наприклад, процес кон'югації у інфузорій, який передбачає обмін ядрами двох особин, називається несправжнім статевим або парасексуальним процесом. Справжній статевий процес серед одноклітинних відбувається тільки у деяких зелених водоростей і являє собою злиття однакових за розмірами і формою клітин, який тільки за певних умов можна назвати гаметами. Ці клітини не утворюються в статевих органах, а тому їх умовно слід вважати жіночими та чоловічими. Зазвичай їх позначають як плюс і мінус. Перші – це умовно жіночі, плюс, а другі – мінус – це умовно чоловічі. Тип статевого процесу, коли гамета ще і не зовсім гамета, адже вони не мають спеціальної будови і зовні не поділяються на чоловічі та жіночі, прийнято називати ізогамією. Цей спосіб статевого процесу зустрічається в одноклітинних зелених водоростей, наприклад, у хламідомонад. У цьому випадку копулюють, тобто зливаються дві однакові за розмірами одноклітинні істоти, що мають джгутики. Особливий варіант ізогамії властивий багатоклітинній водорості спірогірі. Згадайте, у неї зливаються клітини тіла сусідніх організмів. Другий тип статевого процесу – гетерогамія. Також властивий не дуже розвинутим істотам – зеленим водоростям, мохам і деяким примітивним тваринам. У цьому випадку клітини, що зливаються, утворюються вже в статевих органах і зовні відрізняються. Більша і при цьому менш рухлива клітина з джгутиками вважається жіночою, а менша, але більш рухлива, також з джгутиками – чоловічою. У високорозвинутих організмів, вищих рослин і тварин, великі за розмірами гамети стають зовсім нерухомими. Як бачите, вона не має джгутиків. Ці гамети називаються яйцеклітинами. Вони утворюються в жіночих статевих органах, і їм властиві значні запаси поживних речовин у вигляді жовтка. Яйцеклітини в тисячі, мільйони і навіть в мільярди разів більші за рухливі чоловічі гамети – сперматозоїди, які утворюються в чоловічих статевих органах. Такий тип статевого процесу, що передбачає злиття яйцеклітини зі сперматозоїдом – це третій етап еволюції статевого процесу, і називається він оогамія. Як побудовані статеві клітини? Жіночі гамети – яйцеклітини, їх ще інколи називають яйцями, а науковою мовою – ооцитами або овоцитами. Вони, як правило, мають майже ідеальну кулясту форму. Властиві тваринам і вищим рослинам, хоча як виняток зустрічаються у водоростей і найпростіших. Яйцеклітини зовсім нерухливі, а головна особливість яйцеклітин – це велика кількість запасної речовини – жовтка, що міститься в цитоплазмі. Слід зазначити, що в яйцеклітинах різних тварин різний вміст жовтка. Найбільша кількість його в яйцях плазунів, птахів, риб та членстоногих. А найменше жовтка у молюсків. А є й такі яйцеклітини, в цитоплазмі яких зовсім немає жовтка. Це властивість деяких видів наїзників, личинки яких живуть і розвиваються в тілі інших комах. Яйцеклітини – це найбільші за розмірами клітини тварин. Їх навіть може розгледіти людина з добрим зором. І це цілком логічно, адже їхній діаметр складає щонайменш частки міліметра. Однак серед них нерідкісні і клітини велетні. Діаметр яйцевої клітини оселедцевої акули складає близько 22 см. Однак це не найбільша за розміром яйцеклітина.
Африканський страус – власник найбільшої яйцеклітини. І водночас взагалі клітини найбільшої. Серед всіх організмів, що зараз живуть на Землі. Ця клітина – жовток його яйця, маса якого складає близько 1,5-1,6 кілограми. Дуже великі яйцеклітини – це взагалі вирізняльна риса хребетних тварин – риб, земноводних, рептилій і особливо птахів. Тоді як у ссавців вони значно дрібніші. Яйцеклітина людини складає всього 0,2 мм в діаметрі. Такі значні розміри жіночих статевих клітин у тварин обумовлені тим, що в їхній цитоплазмі знаходиться резервна речовина жовток. А в чому причини такої різниці у розмірах яйцеклітин? Чому ікра кісткових риб і земноводних так поступається за розмірами яйцям хрящових риб, плазунів та птахів? І чому ж така дрібна яйцеклітина у ссавців? Адже це найрозвинутіші і найдосконаліші тварини. Ну, перш за все, хребетні – це дуже розвинуті і великі за розмірами тварини, з довгим індивідуальним розвитком. Саме тому їхні яйцеклітини повинні мати багато резервних речовин для того, щоб забезпечити тривалий розвиток ембріона. До того ж, зверніть на це увагу, у тварин з найбільшими яйцеклітинами прямий життєвий цикл. Адже у птахів чи плазунів немає личинкових стадій, на відміну від кісткових риб чи земноводних. А отже, для того, щоб їхнім дитинчатам одразу ж мати форму дорослої особини і в подальшому лише рости, оминаючи стадію метаморфозу, перетворення, в яйцеклітині потрібно зарезервувати дуже багато поживних речовин. А що стосується ссавців, то тут все очевидно. Адже зародки ссавців майже з перших днів свого розвитку починають споживати необхідні речовини за допомогою плаценти, безпосередньо з материнського організму. Тому ссавцям зовсім не потрібні величезні яйцеклітини з поживними речовинами. Виняток складають тільки однопрохідні – утконіс та єхидна, про яких навіть важко сказати – ссавець це чи плазун. Чоловічі гамети – це, навпаки, дуже дрібні клітини, які зовні зовсім не схожі на жіночі. Чоловічі гамети тварин, водоростей і грибів рухливі, і вони мають спеціальний орган руху – джгутик. Зазвичай рухливі чоловічі гамети називають сперматозоїдами, а нерухливі, властиві насінним рослинам – сперміями. Сперматозоїд ссавців має форму довгої нитки. У ньому розрізняють три відділи – головку, серединну частину та хвостик-джгутик. Він майже позбавлений цитоплазми. В головці розташоване гаплоїдне ядро, клітинний центр, що формує цитоскелет сперматозоїда, і спеціальний органоїд – акросома. Цей органоїд властивий лише сперматозоїдам. Він розташований на самому кінчику головки і містить особливі ферменти, що розчиняють поверхневу мембрану яйцеклітини. В середній частині знаходиться величезна мітохондрія, яка виробляє велику кількість енергії, що потрібна для активного руху сперматозоїда. Рухається сперматозоїд завдяки обертанню джгутика. Як вже зазначалося, сперматозоїди – це зовсім крихітні клітини, розмір яких – десяті й соті частки міліметра. У різних видів тварин сперматозоїди розрізняються за розмірами. Причому не існує такого правила, що чим більша тварина, тим більші за розмірами її сперматозоїди. Наприклад, сперматозоїди самця миші в 1,5 рази більші за сперматозоїди людини. До того слід додати, що не всі сперматозоїди мають джгутики. Чоловічі гамети-нематод втратили джгутики, але надбали псевдоподії і пересуваються як амеби. А сперматозоїди вищих рослин взагалі втратили рухливі органи і тому їх називають сперміями. Як утворюються статеві клітини у рослин? Як ми вже знаємо з уроків ботаніки, у багатоклітинних рослин чергуються гаплоїдна і диплоїдна фази життєвого циклу – спорофіт і гаметофіт. А розмноження відбувається як спорами, так і гаметами. У рослин диплоїдна фаза – це спорофіт. І саме на цій стадії життєвого циклу у рослин відбувається мейоз. Ось спорофіт, стадія спорофіта, і на цій стадії відбувається мейоз, в результаті чого утворюються гаплоїдні спори, з яких за сприятливих умов проростають гаметофіти. Гаплоїдні організми – які утворюють гамети шляхом мітотичних поділів. Це треба дуже добре розрізняти, що вищі рослини утворюють гамети не шляхом мейозу, а шляхом мітозу, мітотичних поділів. Що таке гаметогенез? Гаметогенез або передзародковий розвиток – це процес дозрівання статевих клітин.
І відбувається він виключно в статевих органах. Ця стадія обов'язкова для всіх багатоклітинних організмів. Розвиток жіночих і чоловічих статевих клітин має свої особливості. І у багатоклітинних організмів відбувається у відповідних статевих органах. Процес розвитку жіночих гамет називають оогенезом, а чоловічих – сперматогенезом. У процесі історичного розвитку вищих рослин все більша роль відводилася диплоїдній стадії – спорофіту. І тому у насінних рослин гаметофіт просто стає частиною спорофіта, а не вільним організмом, як у вищих спорових рослин. Чоловічий спорофіт квіткових рослин – це пилкові зерна. Вони утворюються в пиляках, у яких в великій кількості містяться материнські клітини пилку. І саме ці клітини – ось це пиляк, ця клітина, проходять мейоз і перетворюються на 4 мікроспори, з яких, власне, і розвиваються пилкові зерна. Спочатку пилкові зерна одноклітинні, а після першого мітотичного поділу, тут так немає такого зображення, вони становляться двоклітинними. Одна клітина, яка зветься вегетативною, ось тут вона зображена, вона перестає ділитися, і з неї потім утворюється пилкова трубка. А в другій, генеративній, відбувається ще один мітоз, внаслідок чого в ній утворюються два ядра. В результаті цих подій визріває пилкове зерно, що складається з двох клітин, одна з яких є двоядерною. При проростанні пилкового зерна з цієї двоядерної клітини утворюються два спермії, один з яких запліднює яйцеклітину, а другий – центральну клітину. Жіночий спорофіт розвивається в насінному зачатку, в якому містяться материнські клітини – макроспори, з яких шляхом мейотичного поділу утворюються 4 дочірні макроспори, 3 з яких гинуть, а макроспора, що залишилася, і яку називають зародковим мішком, і є жіночим гаметофітом. Вона проходить 3 стадії мітозу, в результаті чого в ній утворюється 8 ядер, які формуються в 3 групи. 2 полярні, які містять по 3 ядра, і одна з них – це яйцеклітина, і одна центральна клітина, що складається з 2 центральних ядер. Вони, зливаючись, утворюють диплоїдне центральне тіло або центральну клітину. Як відбувається гаметогенез у тварин? Гаплоїдна фаза тварин зводиться до періоду життя статевих клітин. Утворення гамет у вищих тварин і особливо у людини вивчене в деталях. Цей процес принципово відрізняється від гаметогенезу квіткових рослин, які ми розглядали, тим, що гамети тварин утворюються в результаті мейозу, а не наступних за мейозом мітотичних поділів. Сперматогенез у людини відбувається в сім'яниках, а точніше у звивистих канальцях сім'яників і являє собою серію перетворень з одних клітин на інші. Причому етапи сперматогенезу чітко прив'язані до певних зон сім'яних канальців. Перший етап відбувається на самому початку канальців, де розміщуються дуже дрібні первинні статеві чоловічі клітини – сперматогонії, що мають круглясту форму. У період розвитку організму вони постійно діляться за допомогою мітозу, збільшуючи свою чисельність у мільйони разів. Ця частина канальців називається зоною розмноження. Другий етап – ріст. У статево-зрілих організмів частина сперматогонів збільшується у розмірах, і після цього розпочинається мейотичний поділ. На цьому етапі майбутні чоловічі гамети називаються сперматоцитами першого порядку. Вони ніби застигли на перших етапах мейозу на стадії каріокінезу. Цей процес відбувається в зоні росту. Третій етап – дозрівання, що відповідно відбувається в зоні дозрівання. Він включає 2 поділи мейозу. Після першого поділу мейозу сперматоцити першого порядку перетворюються на сперматоцити другого порядку, а ті, в свою чергу, проходять другий поділ мейозу і в результаті утворюються з кожної клітини, яка вступила в цей мейотичний поділ, утворюються 4 гаплоїдні клітини, які називають сперматидами. Четвертий етап, що відбувається в зоні формування звивистих канальців, є просто вже перетворенням сперматид на сперматозоїди. Тобто цей процес супроводжується різким зменшенням розмірів ядра і об'єму цитоплазми, а також виникненням джгутика і
Сперматозоїд набуває здатність активно рухатися. Оогенез людини також складається з кількох стадій. Перша стадія – період розмноження. І цей період відбувається під час ембріонального розвитку і являє собою розмноження зародкових клітин оогоній шляхом мітозу. Як правило, цей період закінчується після народження дитини, яка вже має певну кількість незрілих статевих клітин. Друга стадія – період росту. Являє собою розвиток ооцитів першого порядку, що вступили до профазу першого поділу мейозу і втратили здатність до мітозу. У період росту, що може тривати роками, розмір клітини збільшується в тисячі разів. У людини ця стадія збігається з періодом статевого дозрівання, коли раз на 4 тижні один із ооцитів починає рости. Цей процес супроводжується початком утворення жовтка. Третя стадія – період дозрівання. Він включає поділи мейозу. Після першого мейотичного поділу ооцит першого порядка перетворюється на ооцит другого порядку і полярне тільце. Далі відбувається другий поділ мейозу за участю цього ооциту другого порядку, з якого утворюється гаплоїдне яйце – ootida, яка, власне, вже і є зрілою яйцеклітиною. І друге полярне тільце. І це перше полярне тільце теж зазнає поділ на дві клітини. Тобто, загалом утворюється одна ootida і три полярних тільця, два з яких утворюються з цього первинного полярного. Ці полярні тільця мають такі самі гаплоїдні набори хромосом, що й ootida. Однак вони не мають жовтка і з часом вони розпадаються. Четверта стадія формування при оогенезі відсутня. Отже, внаслідок мейотичних поділів в процесі оогенезу з однієї зародкової клітини, ось це вона у нас тут, утворюється лише одна яйцеклітина, яка вбирає весь накопичений за період розвитку жовток. Утворення жіночих статевих клітин відбувається послідовно по зонах яєчників, відповідно до зон дозрівання сперматозоїдів у сім'яниках. Отже, підсумуємо. Гамети або статеві клітини чітко поділяються на чоловічі та жіночі лише у справжніх багатоклітинних істот, вищих рослин і тварин. При цьому жіноча гамета, яйцеклітина або ооцит – це нерухома клітина круглої форми, величезна за розмірами, адже її цитоплазма заповнена запасними речовинами – жовтком. Чоловіча статева клітина – сперматозоїд, як правило, рухлива і саме тому дуже дрібна. В ній майже немає цитоплазми, однак є певні пристосування – джгутик, особливий органоїд акросома і величезна мітохондрія, яка здатна постачати достатню кількість енергії, необхідної для руху. Процес розвитку і дозрівання гамет називають гаметогенезом. Розвиток чоловічих гамет – це сперматогенез, а жіночих – оогенез. У жіночих та чоловічих статевих залозах він відбувається по-різному, що пов'язано з особливостями будови і розмірами чоловічих та жіночих гамет. Принципові відмінності між гаметогенезом рослин і тварин полягають у тому, що у рослин гамети утворюються внаслідок мітозів – гаплоїдних клітин, а у тварин – внаслідок мейозу – диплоїдних клітин. Сперматогенез людини відбувається в 4 етапи, кожен з яких проходить у певних ділянках статевих органів і включає періоди розмноження, росту, дозрівання і формування. Мейотичні поділи припадають на період дозрівання. В результаті з одного сперматогонія утворюються 4 сперматозоїди. Утворення ооцитів у людини проходить в 3 етапи, які розтягуються на десятиліття. Адже етап розмноження відбувається ще на ембріональних стадіях, а етапи росту і дозрівання мають місце у статево зрілих особин. В результаті з однієї оогонії утворюється одна яйцеклітина і три полярних тільця, які не беруть участі в розмноженні. Ну і дещо цікавеньке. Зауважте, що в чоловічому та жіночому організмі гаметогенез відбувається зовсім в різний час. Оогонії розмножуються тоді, коли людину ще й жінкою назвати не можна. Це ще ембріон. У людини цей процес найбільш інтенсивно протікає в яєчниках ембріона між 2 і 5 місяцями внутрішньоутробного розвитку.
Після закінчення 7 місяців розвитку ембріона ооцити входять у профазу 1 мейозу. Ну, пам'ятаєте ту фазу, коли хромосоми утворюють біваленти і коли приходить кросинговер? І вони застигають у цій фазі аж до початку статевого дозрівання. Тобто жіночий організм народжується вже з певною кількістю оогоній, які перебувають в першій профазі мейозу, що застигла на роки. А сперматогонії розмножуються протягом усього репродуктивного періоду чоловічого організму. Зрозуміло, чому статевих клітин у чоловічому організмі утворюється набагато більше, ніж у жіночому. Бажаю вам успіхів у вивченні біології, яка відкриває вам ще багато таємниць про ваш власний організм. Щасти вам! На все добре!